Рулонний прес – це на даний момент самий крутий прес. Чому? Він робиться виключно в Німеччині, на заводі Лейлі. Компанія Ахко Груп володіє цим заводом. Рулон діаметр тюка можемо робити від 80 см до 1,60 м. Ми можемо робити будь-яку щільність цього рулона. Середина м'яка, край твердий. Або все тверде, або все м'яке. Ми можемо регулювати в залежності від того, для чого ми використовуємо цей рулон. Дуже все просто для швидкості роботи, щоб не перелітало, не пересипалося, є в нас такий вальц. Для прямої подачі 5 рядів під пальців підбирачів. І саме наша топова фішка – це 25 ножів. Самі довгі ножі на даний момент на ринку. Ротор саме довгого ножима для самого ультрамілкого насіченої фракції. Робили демонстрацію цього преса, то дійсно 3 см було подрібнення. Такого надати, я не знаю, чи хто щось зможе. Європейська комплектація – цепи Цубаки. Це самі сучасні цепи на даний момент на нашому ринку. Надійний, комфортний, швидкий. Рулон робить і обматує його сіткою десь 55 рулонів за годину. Швидка, якісна машина.